Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Джинси чоловічі та жіночі. Є різних цікавих моделів. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Чоловічих в лоті буде 4 одиниці. Розмір від 27-30 до 29-32. Жіночі в лоті буде 5 одиниць. Розмір від 32-32 до 36-32. Всього в лоті 9 одиниць. Вартість лоту 2700 гривень. Собівартість 1 одиниці 300 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!